Магазин «Дніпроінструмент» по вулиці Робоча, добре відомий землевласникам, дачникам, любителям пікніків, не обминають його і працівники комунальних служб та лісозаготівники. Адже тут можна підібрати надійних механізованих помічників від компанії «Андреас Штіль». Зважаючи на те, що «Дніпроінструмент» – офіційний дилер світового виробника, то кожен покупець може розраховувати на сезонні знижки. І вони стартували. З 1 до 31 грудня дуже вигідно купувати фірмову пилу «Штіль» будь-яку, в залежності від задач. Ще й отримати подарунки. Перший розіграш 25 подарунків – 9 грудня. Здається, «Штіль» ще й підкидає ідею щодо сюрпризу під ялинку і нам. Наближається найулюбленіше свято – час готувати подарунки. Ті, хто із задоволенням пораються на власній присадибній ділянці, по достоїнству оцінять такі, а можливо, он такі практичні пристрої, що значно полегшують догляд за садом. У магазині «Дніпроінструмент» готові запропонувати садових помічників як господарям-чоловікам, так і берегиням домашнього затишку. Найдемократичніша за ціною – компактна бензопила МС-170. Ідеальний варіант для тих, хто час від часу береться за обрізування саду, майстрування з дерева, заготівлю дров. Вона легка, надійна і з перевіреним часом базовим оснащенням у сучасному дизайні. Легендарна МС-180 – це з полегшеним запуском бензопила для всіх членів родини. І старшому поколінню до сноги, і жіночій половині. Але якщо вдаватися у тонкощі заправки, пропорції палива, мастила вам не хотілося, то зверніть увагу на легку, без шуму та шкідливих викидів акумуляторну пилу МСА-140С. Досить вставити заряджений акумулятор у пилу, натиснути кнопку пуску, і пила готова до роботи. Дороговато, кажете? Тоді придивіться до електричної МСЄ-141С. Вона має всі достоїнства попередньої акумуляторної моделі, але коштуватиме вам дешевше, тому що живиться від електромережі. Якщо ви щорічно заготовляєте десятки кубометрів дров, постійно займаєтеся звалюванням м'якої та тонкомірної деревини, а між цим підробляєте на тартаку, то вам безумовно потрібна витривала і міцна професійна ланцюгова пила «Штіль» МС-260. Та на якій би моделі ви не зупинили свій вибір, всі вони у наявності у спеціалізованому магазині «Дніпроінструмент». Головне – встигнути придбати подарунок під ялинку до 31 грудня. Зареєструвати серійний номер пили «Штіль» на сайті «Штіль.промо.ком.ua» і стати учасником щотижневого розіграшу подарунків. Можливо, саме ви станете щасливим володарем головного призу акумуляторної міні-пили GTA 26.